Почему вы говорите, что искать зраду внутреннюю – это неправильно? Ну, я не так говорю. Я говорю, що треба шукати зраду документально. Тобто, от ми коли починаємо робити висновки по 10% інформації, ми приречені на неуспіх. В науці логіки є такий постулат, лема, теорема, бездоказова. Погані засновки, погані висновки. Суть питання. Якщо ми, для прикладу, візьмемо кілька вирваних фраз з контексту, це може бути Біблія, це може бути Коран. Я там таку зраду розкручу, що просто атас. Ми не можемо комплексно підходити до речей, коли ми не володіємо інформацією. А проти зради, очевидно, треба боротися, але це має бути доказово, а не по мнению. Ну, десь я так. Так, а чому ви говорите, що существует три типа людей, которые ищут предательства? Пишите, пожалуйста. А, ну це типи. Всі пропальщики і зрада. Хештег. Да, я теж отношусь к ним. Да. Ну, да. Я, їх ділю, три типа? Я їх ділю умовно на три типи. Це є відверта агентура Москви, яка зрозуміла, їм вигідна дестабілізація всередині держави, і вони будуть висмикувати певні факти, передьоргувати їх, звичайно. І будуть якби розгойдувати і розбалансовувати суспільство. Другі – це люди, які попадають під цей вплив. Тому що інформаційний вплив, скажімо, з ГБСТВ для України, ну, я думаю, я набагато більше, ніж про українських сил. Ми можемо зараз дивитися, ковирятися, хто є власниками каналів, хто є власниками потужних сайтів. Я думаю, що там московський слід надзвичайно легко прослідковується. І тому дуже багато людей підпадають під цей вплив. Ось, ну, для прикладу, можу взяти конфлікт каналу 1+1 і Саакашвілі. Там же Саакашвілі просто кайта зві. Ось. Ну і треті люди, це я вважаю їх, скажімо, в якійсь мірі навіть лукавими, тому що Порошенко винуватий, тому що вони не знайшли себе в тому житті. Так, а кому я тоді відношусь? Ну, я думаю, що в силу інформаційного простору, в якому ви виросли, до тих сайтів, я думаю, що ви швидше будете дезінформовані. Ну, я так думаю. Моя точка. Тобто, ко второму? Так, так. А второй тип, якщо ми... это, які попадають під влияние дезінформації? Так. Угу. Тому що, коли ми візьмемо будь-який приклад і детально його розберемо, почнемо ритися в доказах, я думаю, що ви зміните свою точку зору. Зараз немає часу, зараз немає можливості ці всі речі якби розгрібати. Але предметно взявши будь-яке питання, я думаю, ми однозначно зробимо правильний висновок. Після того тоді вже можемо говорити. Тому що коли ми будемо говорити не читаючи, а вичитуючи, коли ми будемо нахапані інформацією, а не наповнені інформацією, звичайно, що ми зробимо неправильно. Хорошо, допустим. А чому ви говорите, що на місці Порошенка любой другой буде не лучше? Звичайно, однозначно. Перше, це є відсутність сильної і великої команди якби тої держави. На даний момент такої людини тут не існує. Це єдиний, хто може щось змінити. А люди типу Порошенка, попадаючи в систему, мають тільки два варіанти. Вони або стають представниками системи типово, або випадають з цієї системи. От і все. Хоча Порошенка, як, скажімо, топ-менеджера України на міжнародному ринку, я вважаю абсолютно задовільним. Да, это мы уже слышали много раз о его успехах в дипломатическом поле. То есть все-таки вы признаете, что система не изменилась ни в коей мере? Ні в якому разі. Та, вона... И это не основание для того, чтобы говорить о внутреннем предательстве, да? А кто зрадник? Ну, многие люди, которые воспользовались завоеваниями Майдана и Порошенко в том числе. Звичайно. Так от ви зараз мені намалювали, починаючи від, наприклад, начальника ЖЕКу, закінчуючи прем'єр-міністром. Оце і та система, яка була, вони всі залишилися. Ми чомусь думаємо, що депутати щось вирішують. Та ні, не зовсім так. Хорошо, а як ви предполагаєте чи бачите міняти систему? Ну, вперше, це є підняття відповідальності виборця методом зміни, скажімо, управління державою, управлінської моделі. Суть нашої яка є? Ми обираємо владу, даємо їм індульгенцію на 5 років, і народ не має жодного реального механізму на них впливати. Абсолютно. Ні на їхні рішення, ні на їхні переміщення, ні на їхні звільнення або відкликання. Тобто, по суті, єдиним варіантом, який може, скажімо, викликати відповідальність можновладців, це є простий окреслений механізм, який дозволить відкликати рішення міської ради, прем'єр-міністра, відкликати президента і так далі. А як ви цього доб'ютеся, якщо не інтересно це людям, які у власті? Такі закони приймати, щоб їх можна було відзвати і на них впливати? Ну, пам'ять у нас. Ну, наприклад, Януковичу було дуже нецікаво, щоб його вигнали. Наприклад, Путіну було дуже нецікаво, щоб українці чинили якийсь опір, і він не захопив собі Україну. Який метод? Який метод? Піднімати народ? Дуже просто.
А на що ви будете піднімати народ? Піднімати, я говорив, свідомість народу. Тобто не мова йде про боротьбу, хоча це, ну, якби крайній метод боротьби. Тобто збройна війна – це останнє. Є війна інформаційна, є війна. Тобто піднімати на акції протесту чи на що? Ні. Зараз треба… Ну, як ви заставите власть піднімати закони, яких вони не хочуть? Методом відкликань.